Ну і до нашого ефіру долучається Такаші Хірано, керівник японського сектору «Укрінформу». Вітаємо вас, Такаші. Вітаю. Візит глави японського уряду був не анонсований. Чи це означає, що візит його був спланований терміново, в останній момент? Чи він все ж таки планувався давно, однак не мав широкого розголосу? Спланований набагато раніше, але тільки не оголошено, тому що в суспільстві великі побоювання того, що ну, все-таки вони думають, що тут ракети і дрони літають. Це не зовсім правда, але для того, щоб суспільство не сильно переживало, не було оголошено заздалегідь. Будь ласка, відомо, що виділила Японія кошти на нелетальне озброєння, і до цього Японія допомагала активно Україні в економічній та енергетичних галузях. Чи є зараз передумови, що після сьогоднішнього такого термінового візиту, можливо, перейдуть і до постачання зброї України? Маєте на увазі літальну зброю? Так. Літальної зброї наразі ні, на жаль. Тому що... По-перше, законодавство забороняє передати зброї до регіону чи країни, де відбувається конфлікт. По-друге, що населення, на жаль, поки що не підтримує такого рішення, бо теоретично є можливість змінити законодавство і перейти на таку, ну, таке рішення, але наразі за останніми результатами соцопитування, тільки 17% населення підтримує таке рішення. Але дискусія є, але поки що це питання ще не зріє в Японії. А яку теоретичну зброю в такому випадку, якщо б законодавство було змінено, якщо була б суспільна підтримка, яку зброю Японія могла би постачати? По-перше, реактивна система залпового, як називається? Залпового вогню, так, РСЗО. Вогню, так. Або артилерії, скажімо. Uh-huh. Ну, це насамперед у них є, тому, в принципі, якщо буде знято обмеження, то є частина, яку можна передати. А ви також сказали про те, що мала підтримка серед населення Японії, такої підтримки України, летальної саме. Яким чином можна на це повпливати, як ви думаєте, і змінити цю історію? Насамперед, треба сказати, що понад 70% населення підтримує продовження допомоги Україні, попри те, що економічні складності виникають у кожної сім'ї. Тобто населення у цілому підтримує Україну, але коли мова йде, тільки коли мова йде про надання зброї, то вони починають боятися. Тому що, по-перше, у нас, ну, після закінчення Другої світової війни і через, як то сказати, прийняття пацифістичної конституції, у нас розвинута така філософія, що попри все краще говорити тільки про мир. Тут насправді є протиріччя, насправді, що японці бажають перемоги України, а з іншого боку вони не зовсім розуміють, яким чином забезпечити цю перемогу. А насамперед зброї треба, але вони думають, що ми не надаємо зброї. Тобто вони поки що не до кінця розуміють цієї логіки, яким чином забезпечити. Зрозуміло. Ну, це потрібно вже працювати дипломатом над тим. Власне, хочу ще уточнити. Раніше Фуміо Кішіда казав, що Східна Азія може стати наступною Україною. Що означають ці слова? Могли би ви пояснити? Ну, вони думають, що, ну, він повторює, що сьогодні Україна, завтра Східна Азія, як ви кажете. Це означає, що безпекова ситуація в Східній Азії може отримати вплив з результатів цієї війни між Росією та Україною. Тобто, якщо Україна переможе, це буде сигнал для інших країн, в тому числі в Східній Азії, що спроба змінити статус-кво силовим методом – це не матиме успіху. А якщо закінчиться інакше, то інша країна теж зможе подумати, що Захід не може зупинити, Захід не може захистити країну, яка зазначає агресії.
це велике побоювання виникає серед населення Японії, в тому числі у керівництві Японії також. І ще коротко хотіла вас поточнити про інформаційний простір Японії. Відзначають експерти про те, що там збільшилася кількість інформації про Україну. Як ви це прокоментуєте? Наші країни нині, можна сказати, з кожним днем стають ближчими? Так, якщо скажу, що до початку повномасштабного вторгнення 1% людей цікавилося питання України, то нині можна сказати понад 50, принаймні, більшість цікавиться. І досі японські ЗМІ постійно повідомляють про цю війну, про оборону Бахмуту, про всякі теми щодо України. Тобто, як спочатку сказав, що 70% населення підтримує Україну досі. Будемо сподіватися, що найближчим часом ці показники будуть ще більше збільшуватися. Так. Я дякую вам за те, що долучилися. Такаші Хірано був разом із нами, керівник японського сектору Укрінформу.